Підсумки з середи, 17 лютого, підбиваємо у головних новинах Хмельниччини. Вітаю! Резонансне затримання. Правоохоронців піймали патрульного, який торгував інформацією не для всіх, з бази Нацполіції. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. 28-річний представник одного з районних управлінь знаходив дані з системи МВС про окремих людей і їх автівки. Все це фотографував і надсилав замовникам через месенджер. Звичайно, що не безкоштовно. Втім, попався на гарячому під час чергового збуту відомостей. Йому загрожує від 3 до 6 років неба в клітинку. Небезпечні приманки для собак розкидали вулицями Хмельницького. Фото нашпигованих голками шматків м'яса опублікували у соцмережах. Такі здебільшого помічали у південно-західному мікрорайоні міста, в межах вулиці Тернопільської. У фейсбук-спільноті волонтерської організації «Врятуй життя» припускають, що це справа рук дог-хантерів, тож закликають власників чотирилапих бути пильними. На Білогірщині автобус з пасажирами потрапив у замет. Сталося це вчора ввечері неподалік села Великі Калетинці. У салоні на той момент знаходилось 5 людей. Визволяти їх зі снігової пастки довелося рятувальникам. Ті відбуксирували авто на безпечну ділянку дороги, після чого водій самостійно продовжив рух. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Програми проголосовані, звернення до центральних органів влади підтримані. У середу засідала Хмельницька міська рада. На порядок денний винесли майже 90 питань. В основному рішення приймали для новоствореної Хмельницької ОТГ. Про деталі – далі у сюжеті. Традиційна робота депутатського корпусу міської ради проходить злагоджено, а голосування – одноголосно. Розпочали із заслуховування звіту відділку поліції. Хмельницький наразі за загальнонаціональним рейтингом являється найбезпечнішим містом в Україні. Визначено 6 пріоритетних напрямків, на які ми будемо звертати особливу увагу. Перше – це забезпечення громадської безпеки і порядку шляхом реалізації профілактичних програм протидії злочинності. Друге – це безпека на дорогах. Третє – це забезпечення максимальної доступності поліцейських послуг. Окрім самого звіту, депутати підтримали програму щодо подальшого розвитку та підтримки правоохоронної системи у всій громаді. Це програма взаємодії з правоохоронними органами. Вона передбачає різноманітну кількість заходів, в тому числі і можливе фінансування тих потреб поліції, інших правоохоронних органів, які спрямовані на забезпечення безпеки наших мешканців. Це подальша реалізація такого проєкту, як офіцер громади. Три питання порядку денного стосувалися бюджету. Хмельницька міська рада створила робочу групу та шукатиме банки для отримання кредиту на добудову школи на Озерній. Виділено 30 мільйонів. У базовому бюджеті на 2021 рік залишається ще 83 мільйона для завершення. Тому в разі взяття кредитних коштів і плюс при перегляді бюджету ми, скажімо, спрямуємо ще додатковий фінансовий ресурс. Будемо також подавати заявки на отримання фінансування з обласного і державного бюджету. Також депутати звернулися до центральних органів влади, аби вони підтримали програму фінансування госпіталів для ветеранів війни, котрі надають допомогу пільговикам. Були звернення й до прийняття закону про народовладдя через всеукраїнський референдум і відносно розслідування справи вбивства Павла Шеремета. Ми просимо створити дієву тимчасову слідчу комісію, яка об'єктивно розслідувала би це кримінальне провадження, а також сприяти в зміні запобіжного заходу на такі, які не пов'язані з триманням в СІЗО. А ще на сесії надали більше прав старостам об'єднаної територіальної громади. Відтепер в них буде і своя печатка. Старости відтепер матимуть свою печатку, матимуть можливість видавати 6 визначених довідочок, 2 акти, а також характеристику для мешканців. Це зроблено для того, аби старости могли, скажімо, видавати довідки самі, спростивши, скажімо так, життя тим мешканцям. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини. ТВ8+. Позачергова сесія обласної ради відбудеться завтра, 18 лютого. Про це йдеться в розпорядженні тамтешньої голови Віолети Лабазюк. Починаючи з 12-ї години, депутати розглядатимуть питання щеплень від ковід на Хмельниччині. Зокрема, направлять звернення до президента та Кабміну, аби там пояснили, якою вакциною і в якій кількості буде забезпечений наш регіон. Звернуться письмово до керівника облдержадміністрації Сергія Гамалія. Це для того, щоб проінформував обранців про заходи імунізації, які передбачені на Хмельниччині. Попався на крадіжці. Правоохоронці Хмельницького затримали чоловіка, який поцупив з магазину кухонні ножі.
Про злочин повідомили працівники крамниці на вулиці Кам'янецькій. Патрульні переглянули відео з камер спостережень і з'ясували, що грабіжника шукає поліція Івано-Франківщини. До речі, це не єдина крадіжка, яку прикарпатець здійснив у цьому ж магазині. Раніше він виніс звідти парфуми, які поліціянти знайшли у нього вдома. Тож тепер місце проживання змінив на слідчий ізолятор, бо за скоєне і на Хмельниччині, і на Прикарпатті доведеться відповідати перед законом. У Хмельницькому говорили про зайнятість населення та розвиток економіки. За круглим столом зібрались бізнесмени, фіскальні органи та підприємці. Навіть із наявною статистикою про велику кількість безробітних, приватники говорять про брак робочої сили. Які спеціалісти у дефіциті, а яких надлишок – у нашому сюжеті. Чого потребує економіка, підтримки держави чи кваліфікованих кадрів? На це питання намагались відповісти за круглим столом в обласному центрі. Учасники зібрання – підприємці, посадовці та контролюючі органи. Для тих, хто хоче спробувати, як працює іноземна економіка, презентували програму партнерської платформи, зокрема з Німеччиною. Вона вже успішно діє в нашій області. Вже більше 100 підприємців, керівників, топ-менеджерів наших підприємств і приватних підприємців є випускниками цієї програми. А для середніх стартапів доводиться шукати співфінансування у межах країни. Банківські установи неохоче дають кредити на такі ідеї. Тому підприємці просять врахувати такі ініціативи у програмі підтримки підприємництва на наступні роки. Фонд, який починає бізнес, скажімо так, стартап, він зразу не має цього портфеля, який буде цікавий для банку. Але в ФОПа є надзвичайно велике бажання працювати тут в Україні, не їхати за кордон і заробляти гроші тут. Водночас підприємці особливо легкої промисловості та металообробної галузі відчувають брак кадрів. У той же час у центрі зайнятості щодня реєструють понад сотню безробітних. Усе через карантин та скорочення штату держслужбовців. Та от змусити працювати їх не за спеціальністю там не можуть. Якщо людина працювала зарплатою хоча б 15 тисяч гривень, і сьогодні звернулася в центр зайнятості. Ми її не можемо, відповідно до законодавства і всіх конвенцій Міжнародної організації праці, силою направити на будь-яку іншу професію, яка не відповідає її останньому місцю роботи. Так і виходить, в області брак швачок, а в центрах зайнятості наплив охочих стати на облік. Та врегулювати ринок праці непросто, бо добра частина робочого населення за кордоном, а інша половина не готова працювати за мізер. Це все на сьогодні. Більше новин розкажемо вже завтра, тож бережіть себе та залишайтеся з нами.